Результатами супервівторка. Перше питання до вас пролунає стосовно того, чи за крок дійсно Трамп і Байден від свого двобою. Так, звичайно, мені здається, ця тенденція вже проглядувалась достатньо давно, і по результатам тих кокусів і праймеріс, які були ще до супервівторка, було зрозуміло, що Гейлі, скоріш за все, не зможе перемогти Трампа, і тому прогнозується абсолютно, що вони будуть номіновані на своїх конференціях, своїх партій. Республіканська відбудеться в липні цього року, а демократи запланували її на серпні цього року. Пане Романе, ну і хочу зауважити, що доволі яскраво виражені емоції користувачів соцмереж, які подекуди не дуже добре розуміються на виборах у Сполучених Штатах, куди там правда діти. І я не дуже добрий там висококласний експерт у цій темі, тому вас запитаю. Ну, от якраз такі люди, які не розуміються на цьому, вважають, що тут якась конспірологія, що тут все підлаштовано, що Нікі Гейлі начебто якийсь там технічний кандидат для того, аби спростити роботу Дональда Трампа. Ну, себто там же ж у Росії подібна історія, там був Борис Надєждін, який радше за все був дійсно технічним кандидатом і просто в якийсь один момент вирішив знятися, так? Або його не допустили і так далі. Пам'ятаючи заклики, слова Нікі Гейлі, яка так відстоювала інтереси України у своїх дебатах із, до прикладу, Вівіком Рамасвамі, пам'ятаєте, говорила і ставила його на місце. Чи можна дійсно припустити хоч наскільки, що Нікі Гейлі була насправді, ну, таким технічним кандидатом? Ну, насправді я б не робив таке припущення. Вона дійсно намагалась відстоювати альтернативну думку, да, альтернативну позицію республіканської партії, тому що навіть там по підтримці України ми бачимо, що і в Сенаті, і в Конгресі немає одностайної позиції серед представників республіканської партії щодо даного питання. І, відповідно, вона також була певною альтернативою для Трампу. Там, ну, в Штатах діє дійсна демократія, да, і про це свідчить два фактори. Перший – це те, що там вона на свою кампанію в рамках праймериз витратила приблизно $110 мільйонів, із них 22 мільйони було витрачено саме на протидію Трампу, на публікацію відповідних матеріалів, ну, в принципі, на протистояння з Трампом. І другий фактор, який свідчить про це те, що Трамп заявив, що він виключає всіх, хто вносив спонсорські пожертви у фонд Нікі Гейлі, з списку потенційних жертводавців до його фонду «Make America Great Again». Тобто ми бачимо, що тут було дійсне протистояння, і навіть потім він про це так опосередковано сказав, але сказав, що нам треба зберігати єдність партії, і тому запрошую там умовно долучитись до мене і підтримати мене, чого поки вона не зробила. Стосовно виборців Нікі Гейлі, чи пристануть вони на особистість Трампа, на його кандидатуру? Це достатньо, здається, актуальне питання в контексті подальших і праймеріс, і вже голосування безпосередньо, тому що приблизно за тими опитуваннями, які я бачив, прогнозується, що там приблизно 50% тих, хто підтримував Гейлі, можуть підтримати Байдена. В штаті Трампа зазначають, що приблизно третина з них, підтримуючих Гейлі, третина точно підтримує Трампа, а третина підтримує Байдена, і третина ще не визначилась. Тому насправді і буде йти боротьба за її прихильників з обох сторін, і вже Байден зробив заяву і звернувся до цих прихильників Гейлі, що я вас запрошую до себе, до команди, умовно, да. І Трамп також сказав, що, знову повторюю, що ми маємо бути єдиною партією і запрошував підтримати до себе. Насправді, в цьому питанні дуже важливим є загалом соціальні групи, які підтримують того чи іншого кандидата. І тому певна соціальна категорія, там, умовно, мешканці великих міст з вищою освітою, які підтримували Гейлі, вони не є типовими виборцями Трампа. І тому, скоріш за все, вони будуть голосувати за Байдена. Ну, тобто, але не його цільова аудиторія, фактично, навіть що би він не робив. Так.
Так. Тому за них ще буде тривати боротьба насправді. Пане Романе, звісно ж, Джозеф Байден дуже багато чого хорошого зробив в Україні, і навіть до свого президентства, ми пам'ятаємо його приїзди, візити до Києва свого часу. Але якщо дивитися на республіканську партію, так, то варто зауважити, що Нікі Гейлі багатьом українцям подобається, подобалась раніше, так, і все завдяки також її однозначності, вона така жіночка із чіткою позицією, це точно. От питання, дивлячись на її вік, от дивлячись на цих двох кандидатів, пана Трампа і Байдена, ну це такий відверто олдскул, дуже дорослі чоловіки. Нікі Гейлі молодша, енергійніша, мені здається. А чому все ж таки, незважаючи на результати от тих от опитувань, які отримували кілька тижнів тому, які говорили, що більше половини американців хочуть молодого президента, їм не подобаються такі досвідчені, так, політики, дякую, Яно. І чому вони не обрали все ж таки Нікі Гейлі у зв'язку з цим всім? Ну, насправді, да, специфіка американської політики в тому, що значна кількість представників влади є в такому поважному віці, навіть, здається, там лідери фракції в Конгресі, один з них є 22-го року народження або трошки там менше. 1900, але, ну, це значний варто вік. Зауважити, так? Да, 1900, да, вибачте. Це значний вік, по-перше, і по-друге, дійсно, значна кількість американців висловлювалася те, що вони хотіли бачити молодшого президента. Але з іншої сторони є специфіка виборчої системи, да, непрямих виборів президента Сполучених Штатів Америки, яка не завжди демонструє, відображає саме запит суспільства. І або взагалі голосування їх, да, і є приклад, коли Байден, Трамп у 2016 році набрав меншу кількість голосів за результатами загального голосування, да, Хіларі Клінтон набрала більше голосів, але все ж таки було більше виборщиків у Трампа, і він став президентом. Тому тут в контексті виборів президента не завжди доречним орієнтуватись є на громадську думку загалом. Пане Романе, стосовно фінансування кампанії, ви сказали, що Трамп виключив можливих інвесторів Гейлі, але Ілон Маск виключив Трампа, можна так сказати. В своєму повідомленні дописі в мережі X він написав, що не жертвуватиме грошей на цю передвиборчу кампанію жодних з кандидатів на виборах президента США. І, власне, написав пост для публікації The New York Times, яка стверджувала, що Маск нещодавно зустрічався у Флориді з Дональдом Трампом і кількома донорами-республіканцями. Тож як? Була зустріч, але Маск відмовився. Ну, насправді, да, як формуються фонди взагалі кандидатів, президенти, є пожертвування великі, є пожертвування, які збираються під час праймеріс від всіх там членів зареєстрованих партій. І є такі ж такі фонди, які називаються Суперпак. Вони, в принципі, там не декларуються, не мають обмежень щодо внесків. Ну, загалом, це фонди, які дозволяють обійти встановлені правила фінансування. І вже, наприклад, ці суперпаки витратили там загалом 318 мільйонів доларів на в межах президентських предвиборних кампаній на обох кандидатів. І навіть молодший син Трампа проводив деякі такі зустрічі, це зустрічі з потенційними інвесторами, і демократи в цьому плані працюють, і вони постійно проводять такі зустрічі, тому не дивно, що, наприклад, Маск зустрічався з Трампом в рамках, в межах однієї з таких зустрічей. Зараз говорити, хто, ну, є постійні ті, хто фінансують, так, партії, і вони достатньо відомі, є там в межах Сполучених Штатів Америки. А є інші, які можуть долучатися до цього, але я думаю, враховуючи, да, те, але чому Маск відмовився, пане Романе, як ви думаєте? Зараз до цього і переходимо. Угу. Враховуючи його вплив і фінансову можливість, да, підтримки, по-перше, мені здається, він не хотів асоціюватись будь-яким кандидатом, тому що він також працює з державними певними контрактами, і це потенційно в майбутньому могло б певний вплив на це здійснити. І, по-друге,
фактично завдяки його ресурсу можливо було виграти, да, обмежитись там тільки його пожертвами, і він не захотів стати тим фактором, який вирішить долю президентських виборів. Це моя думка. Звичайно, складно говорити, що у людини в голові, чому він так чи інакше вчинив. Дійсно, ми зараз просто ґрунтуємося на якихось загальновідомих фактах, пане Романе, але от зважаючи на те, що вже відбулося, могли б спрогнозувати те, чого не сталося. От зважаючи на те, що Ілон Маск – людина, дійсно, лідер думок, не лише в Сполучених Штатах, а загалом у світі, людина із багатомільйонною аудиторією, і в тому числі як власник соцмережі X або колишній Twitter, ну, людина знана. Наскільки його підтримка Трампа могла б стати визначальною в плані загальної кількості виборців цього самого Трампа? Мені здається, вона, якщо не визначально, але вона здійснила великий вплив на майбутню потенційну підтримку. Загалом, да, для підтримки, для ширшого залучення, ширшого кола підтримки часто використовують там зірок, наприклад, і чи інші кандидати, і на таких зустрічах, які влаштовував Трамп для спонсорів, були деякі представники музичної індустрії, відомі в Сполучених Штатах. І, звичайно, це здійснило значний вплив на його підтримку, тому що деякі люди намагаються знизити певне когнітивне навантаження і асоціюють, якщо, наприклад, відома успішна людина підтримує цього кандидата, тому і я його підтримую. Зроблю такий вибір. В принципі, це така електоральна психологія, да, залучення до штабів, до кампанії і самовідомих людей. Про електорат, про лідерів думок, які підтримують того чи іншого кандидата. Якщо не помиляюсь, ось Тейлор Свіфт, так відома американська співачка, підтримує Байдена. Так, вона така, ну, не сказати New Wave зірка, але все ж таки жінка із слухачами такого, мені здається... Одна з найбільш оплачуваних за цей рік, направду, Тейлор Свіфт після скандалу з псевдосвітлинами з нею оголеною, які згенерували за допомогою штучного інтелекту, власне, додалося, мабуть, так, що шанувальників, так. І це теж може це грати якусь певну роль. Молодшого віку, ну, себто це не якісь пенсіонери і так далі. Коли ми слухаємо якісь новини про Маска, ми чуємо його якісь неоднозначні заяви про його підтримку, ймовірно, Російської Федерації і так далі. От про людей, які підтримали, відомих людей, які підтримали Байдена і Трампа, чи можемо ми скласти якийсь такий середній психологічний образ, так його, їхній портрет? Тому що, коли ми чуємо Трамп, ми бачимо якась людина в капелюсі, якийсь ковбой із півдня, з Техасу, можливо. Коли ми чуємо Байден, то це, напевно, якісь середні класи, якісь освічені люди і так далі. Чи спостерігається кореляція така якась подібна в плані селебрітіс? Якщо чесно, я не досліджував питання самопідтримки зараз, і які зірок підтримують Байдена чи Трампа, а так, цього я не можу сказати. Бачите, ми вас занурили в шоу-біз трохи. Да, але до прикладу, там, наприклад, Опра в свій час здійснила великий вплив на обрання Обами. І загалом ця практика ще з 20-х років попереднього століття в Сполучених Штатах спостерігається. Пане Романе, зараз стало відомо, що колишній президент США Дональд Трамп викликав чинного господаря Білого Дому, як про це пишуть у ЗМІ, Джо Байдена на дебати в будь-який час і в будь-якому місці. Цікава пропозиція, я процитую, що пише Трамп на своїй сторінці в True Social. Заради блага нашої країни важливо, щоб Джо Байден і я дебатували з проблем, які є життєво важливими для Америки та американців. Я навіть згоден на те, щоб дебати проходили під управлінням корумпованого демократичного національного комітету. Я нагадаю, що це цитата, і з нетерпінням чекаю відповіді. Такий заклик до дебатів з боку Трампа. Що це за кроки, на яку реакцію він розраховує від Байдена? Можливо, це певним чином провокація? Ну, по-перше, мені здається, цікавим є те, що він окреслив там коло питань, і як сьогодні з'явилося, да, це саме внутрішні проблеми Америки, а сьогодні з'явилися новини, що Байден в своєму зверненні до Конгресу збирається говорити в тому числі і про Україну. По-перше, він продемонстрував, на чому буде акцентуватись його передвиборча кампанія, і він про це говорив достатньо багато разів під час саме праймеріз, да, і про податки, там, і про інші проблеми, і про кордон, і мігрантів. Це внутрішня проблема Сполучених Штатів.
Натомість же Байден намагається також враховувати і міжнародну політику, геополітичні протистояння, які є, і це зрозуміло, він президент великої держави. Щодо прогнозів, я думаю, Байден не погодиться, тому що заплановано 3 дебати, здається, вже там восени, і він буде рухатись по запланованому графіку. А Трамп, так, він чудово вміє провокувати і таким чином, да, демонструвати, що Байден, умовно, там боїться його або не може протистояти йому в прямих дебатах. Ну, за кого ви збираєтесь голосувати? Це такий елемент певний, да, технологічний і психологічного тиску, як і на штаб Байдена, так і на електорат. І тепер необхідно очікувати якогось відповідного кроку від представників виборчого штабу Байдена. Ну, власне, стадіон так стадіон. Тут щось таке маємо чекати. Косплеять українців, так, нічого нового не придумали. Пане Романе, хотів у вас запитати також, тема кількох останніх днів, яка гучно обговорюється, не приїзд на зустріч у Конгресі першої леді України Олени Зеленської. Начебто вона відмовилась від цього. Виключно через те, що там мала бути присутня Юлія Навальна, вдовиця російського опозиціонера. Ну, звісно ж, знову ж таки, це все лише догадки, ніякої офіційної такої якоїсь відповіді, що це саме через це не було. Та й сама Юлія Навальна також вже відмовилась від цієї зустрічі. От питання стосовно того, як на це дивляться американці, наші партнери, і, зокрема, Байден. Чи не відчуває і не почуває він це, не сприймає як образу? Мені здається, тут, да, одна з причин, чому Олена Зеленська не поїхала туди. Умовно, цей захід, це захід в рамках передвиборної кампанії, так чи інакше, Байден, да. І для того, щоб не асоціюватись з його кандидатством в президенти, не асоціюватись з Байденом як кандидатом, а не як президентом, вона і не поїхала туди. І я вважаю це цілком раціонально, тому що нам необхідно зараз всій Україні працювати для того, щоб домогтися все ж таки ухвалення законопроекту про підтримку. Так, щодо образи Байдена, то, здається, політиці не може бути образ, особливо у тих, хто працює в політиці все життя. Це по-перше. А по-друге, це, скоріш за все, ніяким чином не вплине на його політику по відношенню до України, тому що вона є частиною більшої політики і того зовнішньополітичного курсу, якого він намагається притримуватись в протистоянні з Російською Федерацією, також, да, хоча не прямому протистоянні, але допомозі Україні боротись з Російською Федерацією. Тому це не вплине. Головне, що це не стане негативом у сприйнятті республіканців щодо подальшої підтримки України. Так, власне, якщо не говорити про емоційну складову, а говорити про суто політичну, візит Олени Зеленської могли би сприйняти як певну політичну прихильність, а в інтересах України зараз бути відкритою до будь-якої співпраці, хто би не представляв, направду, країну-партнерку надалі, як би це цинічно зараз не прозвучало. Однак, дійсно, відмова, як то кажуть, завжди виглядає погано. От чи можуть бути тут загалом для України ті чи інші політичні наслідки, якщо ми говоримо не суто про сприйняття Джо Байдена? Я думаю, тут не може бути жодних політичних наслідків, як мінімум негативних, так? Давайте так скажемо. Потрібно далі працювати, не концентруватись на цьому, як щось таке, чого раніше там не було, або щось кардинально може змінити ситуацію, тому що вона на даний час вирішується в іншому місці, то вона вирішується, да, в Конгресі, який має ухвалити так необхідний нам законопроект про допомогу. Ось, до речі, про нього, пане Романе. Якось так виходить, що чим далі, тим пізніше і пізніше з рангу актуальних ця новина кочує кудись в кінець етеру. І цього разу також про законопроєкт стосовно допомоги, зокрема, Україні, про те, що може зробити або не зробити Майк Джонсон, спікер. От бачимо, що готуються і йдуть на поступки демократи стосовно якихось пропозицій республіканців. Коли все ж таки це відбувається? Будеться, коли все ж таки підпишуть і ухвалять цей законопроєкт, на вашу думку? І чи є якийсь останнім часом те, що ми пропустили, суви в цьому плані?
З головного, що можливо, да, цей законопроект буде розглянуто наприкінці березня, приблизно там 20 або 22 березня збирається Конгрес для того, щоб ухвалити законопроект про фінансування уряду, тому що Байден зараз підписав два тимчасових короткострокових законопроекти, які не дають можливості запровадити так званий шатдаун, коли уряд не зможе робити фінансування і не буде фінансів для його роботи. Тому після цього, і Джонсон про це заявив, що після цього він готовий, в принципі, прийти до розгляду даного законопроекту. Проте є законопроект, який був ухвалений Сенатом, але частина республіканської партії його повністю не підтримує, в тому числі і Джонсон. І він каже, що має бути розроблений новий законопроект Конгресом, за який вони потенційно будуть готові проголосувати. З іншої сторони, треба брати до уваги, да, що була зустріч республіканської партії, яку ініціював Джонсон, представників республіканської партії в Конгресі, і там є, так би мовити, радикальне праве крило партії, яке категорично не підтримує цей законопроект. Однак демократи і республіканці, які там тяжіють до центру, згодні, в принципі, і на цей, який ухвалений Сенатом, і на розроблення нового законопроекту. І чомусь я вважаю, виходячи з наявної інформації, що підуть шляхом розроблення саме нового законопроекту. І це також може відтермінувати ухвалення відповідного рішення. А і враховуючи, пане Романе, є... враховуючи, що Білий Дім, я перепрошую, що я вас перериваю, невеличка ремарка. Угу. Білий Дім зараз вивчає можливість залучити 200 мільйонів доларів з фінансування армії США для передачі термінової допомоги Україні. Мовляв, таке рішення розглядають для того, щоб якось перекрити критично необхідний пакет допомоги, який залишається у глухому куті. Про таке пише Блумберг. Чи неможливі, чи не спроба це якимось чином відкупитися малою кров'ю для того, щоб далі і далі затягувати цей закон рішення? Рішення це Конгресу і ухвалення того законопроекту. Я розумію, що для України кожна копійчина, кожна допомога – це на часі, це важливо, але в глобальній перспективі. Насправді, також хотів зазначити, що будь-яка допомога критично важлива є для України, да? Але якщо ми порівняємо там 200 мільйонів і 60 мільярдів, які передбачені законопроектом, ну, мені здається, це навіть некоректно порівнювати. Да. Тому це не спроба відкупитись, це спроба продемонструвати, що будь-якими шляхами Білий Дом і президент намагаються все ж таки дотримуватись свого курсу і допомагати. Важливо, от насправді, вся проблема з допомогою України вперлася в те, що наклалась виборча кампанія. І так чи інакше ми маємо враховувати це і маємо розуміти, що поки там будуть тривати вибори, весь час будуть такі проблеми, затримки, якісь заяви одного табору чи іншого про підтримку, не підтримку, але це буде. І треба з цією думкою просто звикнути, що все як по маслу не зможе йти, поки там будуть вибори. Дійсно, все через боротьбу приходить до України, і боротьба продовжується. Дякуємо і американцям, і дякуємо нашим партнерам із Європи, і не тільки, які цю скрутну хвилину нам підставляють своє плече, і в фінансовому плані також, в тому числі. І вам дякуємо, пане Романе, за те, що долучилися. Роман Кисленко, кандидат політичних наук, з нами спілкувався. Дякую. На все добре. Дякую.